З даного приводу скажу, знаєте, Дейл Карнегі сказав, якщо ми не можемо отримати те, що не маємо того, чого хотіли, повинні піти тим шляхом, яким ми не йшли. Давайте підемо тим шляхом, яким ви не ходили. Для цього що потрібно? Для цього ви повинні перш за все показати людям не те, що приклад, а дати людям можливість зрозуміти, що ті тези, які ви декларували в своїй передвиборчій програмі, що ви їх виконуєте. Юрій правильно сказав, блокуйте до талого. Ми, коли робимо свої заходи, свої акції, ми до талого. Або кримінал, якщо влада нам робить, або ми досягаємо своєї мети.